Петро Порошенко пропонує створити міжнародну групу для мирної деокупації Криму. Про це він говорив під час відкриття щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Президент наголосив, що збирається обговорити цю ініціативу у Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Європейських партнерів Порошенко також закликав зберігати єдність і солідарність щодо Росії, продовжити або посилити санкції. Він зазначив, що питання безпеки в Україні – це питання безпеки всього світу. Військова машина, збудована Росією на західному кордоні, вже здатна здійснити будь-який варварський задум Кремля. Окупація Криму, вторгнення на Донбас, збиття малайзійського Боїнга, нескінченні кібератаки проти України і цілого світу – це спроби вплинути на людей у західних країнах і розпочати постійні гібридні атаки проти демократичного світу, проти демократичного світового порядку. Щорічний форум Ялтинської європейської стратегії розпочався у Києві сьогодні. Триватиме він 2 дні. У конференції візьмуть участь понад 350 провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, громадянських активістів і експертів із 34 країн світу. Обговорюватимуть цього року зміни у світовій економіці, політику нової американської адміністрації, безпеку та енергетичні питання. Актуальні теми також реформи в Україні, її членство в ЄС, боротьба з російським агресором і збереження територіальної цілісності. Про найцікавіші заходи і заяви учасників форуму дізнаєтесь з наших вечірніх випусків.